Любі наші глядачі, вітаю вас, пастор Олександр Одинець, ваш покірний слуга. І ось уже багато років ми з програмою «Відкрита Біблія» заходимо до ваших домівок. І це велике щастя і для нас, і для вас. І зараз, коли ми святкуємо річницю нашої церкви, Царство Боже в місті Луцьку, ми особливо хочемо сказати, що церква, вона має цінність. І за ці роки ми стільки зробили для людей, і Бог через нас давав нам ці ресурси. І це все не робив пастор, це не заслуги мої чи ще когось тут. Це все Бог давав через людей. Приходили прекрасні, чудові наші лучани, волиняни, з інших регіонів люди. Робили добрі справи, ділилися своїми десятинами, своїми ресурсами, своїми талантами, своїм теплом сердечним. І стільки було зроблено. Стільки зроблено. Просто не віриться, найметься віри, що може така невеличка громада зробити так багато. Це об'єми для 10 тисяч людей, а може й 100 тисяч людей. І все це робилось волонтерами, не за гроші, просто як для Бога, як для людей. І тішить наше серце, що ми це робимо. Зрештою, покликання церкви, воно є бути теплом, бути затишком, бути матір'ю для людини. Часто так не було. Часто церква спускалася до якоїсь келійності, фарисейства, закривалася у своєму, замикалася в якихось своїх догматичних там. І так є і зараз, і багато таких є, що вони тільки в себе, в своєму приміщенні, дотримуються своїх отодогм і своїх правил, і суспільство не бачить і не відчуває присутності цієї церкви у своєму місті чи селі. Це дуже неправильно. Погляньте на життя Ісуса Христа. Він був публічним і суспільним чоловіком. Він проходив, бачив людині біда, він втручався і вирішував проблему. Він зціляв, він допомагав, він годував, він гостював людей. Приходив до людей геть нерелігійних, таких як Закхей чи як Левій, митник. Це були люди, до яких євреї навіть гидилися йти. А от він – ні. Учні, яких він вибрав, це теж не було якесь там елітарний клір, особливе духовне товариство, а це були Симон Зелот – політик, той же Левій Матвій – митник, рибалки, ну, оскільки жили навколо Великого моря, озера, то найбільший промисел був, найпопулярніший фах був рибалка. Тобто Ісус показав, що християнство ламає стереотипи для релігійності. Він прийшов і сказав, що церква має бути серед людей і для людей. Вона не має відмежовуватись. Що ми й робили ці 21 рік? Життя церкви «Царство Боже» завжди динамічне і активне. А все тому, що її пастори і служителі – вже 21 рік поспіль докладають усіх зусиль, щоб охопити любов'ю і опікою людей різного віку та соціального статусу. Для прихожан церкви та жителів Луцька проводяться цікаві зустрічі, дискусії, навчальні курси, тематичні свята і акції. Без уваги не лишається ніхто – ні найменший, ні найстарший. З самого початку існування церкви в ній діє недільна школа. Бог подарував мені безліч талантів, а також Він дає мені нові ідеї, бажання, бачення. А саме головне, Він дає мені любов та дає терпіння до дітей. І вже сотні діток почули за допомогою Господа та нашого служіння про велику Божу любов та всі Його чудеса. Наша недільна школа складається з 7 вікових груп. Давайте підемо та познайомимося з нашими дітками. Ну а дружба починається з улыбки. Прум, карам, вопилки, пом-пом-пом-пом. Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да-да-да. Но ходят-то мы и опилки, но кричалки и мобилки, а также шумилки, пыхтелки и сопилки, сочиняю я неплохо иногда, да. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Thank you.
Я дуже задоволена тим, що діти ходять в недільну школу, тому що, ну, по-перше, вони тут отримують такі головні базові знання про Бога, про створення світу, головні біблійні принципи. І ви знаєте, просто в наш час діти такі допитливі, вони хочуть багато знати, і дуже важливо вложити в їхні головки ті знання, які правильні, які необхідні, які потім пригодяться їм в житті. От. І до того ж, кожен раз вони за свої знання отримують тут, ну, якісь класні подарунки. А ми ходимо в недільну школу. Починаючи з літа 2012 року, кожного місяця служителі церкви «Царство Боже» проводять зустрічі для дітей і підлітків під назвою «Фішка». Ціль цих зустрічей – позитивний вплив на дітей і їхнє виховання, допомога у розкритті талантів і ближче знайомство з дітьми. Організатори впевнені в тому, що головна фішка в житті – це Ісус Христос, і все відбувається тільки з Його благословенням. Програма «Фішок» обов'язково включає розваги, ігри за інтересами, змагання, солодощі і подарунки. Алілуя, алілуя, хвала тобі, за те, що ти є, за те, що ти є, хвала тобі, алілуя, алілуя, хвала тобі, за те, що ти є. Для діток це дуже цікаво і, по-перше, без вульгарщини, сказка, конкурси – це для їх розвитку дуже треба. Кожного року дитяче служіння церкви «Царство Боже» організовує табори. Особливість нашого табору – це гуртки. І на протязі усіх днів діти навчаються чомусь новому. Щодня проходять різні біблійні уроки, на яких ми працюємо над дитячою самооцінкою. Я восхищаюсь творением твоим, все мое.
Радимо вам, батьки, відправляти своїх діток у християнські табори. Ми ніколи не нав'язуємо дітям Бога чи християнство, а навпаки, показуємо альтернативу негативному життю. Ми запрошуємо усіх діток та підлітків до 16 років щоліта у липні відпочивати разом з нами. Не менш важлива частина роботи церкви «Царство Боже» – служіння молоді. Вітаю тебе, Боже створіння. Як тебе звати? Мене звати Ілона. Розкажи нам, будь ласка, як ти прийшла до Бога і як ти потрапила на цю молодіжку? Прийшла я до Бога ще в 13 років, а потрапила на молодіжку, взагалі я з іншого міста. І спочатку було трошки важко добиратись, але Бог такий чудовий, що кожного разу, кожної суботи, коли я приїжджаю сюди, тут відбуваються неймовірні речі. Що тобі особливо подобається на нашій молодіжці? Особливо подобається тут атмосфера духовна, і друзі дуже хороші в нас тут. Взагалі дуже приобретаєш мир на серці, взагалі класне відчуття. Повертаєшся додому просто щасливий, ти ж на крилах. Є одна істина, друг. Ти нереально цінний в Божих очах. І Богу не байдуже до тебе. Він хоче розкрити всі таланти, які він сам же в тебе і заклав. Він хоче розкрити весь твій потенціал. І він просто не може дивитись на ті дні, коли ти гаєш життя надаремно. Щодня він каже тобі, зі мною ти досягнеш неможливого. Не дивись на слова натовпу. Мільйони разів ти почуєш слова невір'я в свою адресу. Але не вір цьому. Вір Богу, вір тому, що ти доб'єшся. Ти зможеш, в тебе все вийде. Ти маєш шанс стати героєм і ти маєш шанс змінити все своє життя. З Богом ти не зламаєшся і не прогнешся. Я знаю, що падати нелегко, але ще тяжче вставати на ноги. І якщо ти впав, якщо ти втомився, знай, що ти не один. Знай, що ми з тобою і знай, що ми разом. Бажання Божого серця для тебе, щоб ти був щасливим. І тільки тому, що він хоче, щоб ти був щасливим, він так хоче, щоб ти був з ним. Того, що Бог знає, що без нього ти ніколи не зможеш бути щасливим. Про специфіку світогляду чоловіків і жінок, особливий Божий задум щодо їхнього призначення, роль кожного з них в сім'ї, церкві і суспільстві, йде мова на спеціальних чоловічих та жіночих служіннях. Кожного місяця відбуваються зустрічі для чоловіків і жінок. Вони збираються для того, щоб разом розбирати Слово Боже, зростати у вірі в Христа і молитись за потреби один одного. Привіт, мене звати Діма. Я є служителем церкви «Царство Боже» і очолюю служіння для неодружених чоловіків. Я хочу коротко розповісти про наше служіння. Кожного разу, коли ми збираємося, ми говоримо на різноманітні теми, що стосуються шлюбу. Адже нашою ціллю є те, що чоловік повинен що хлопець повинен стати справжнім чоловіком і бути готовий до життєвих труднощів. На жаль, немає такої школи і немає такого предмету, де можна було виховувати справжнього чоловіка. Кожної неділі до церкви «Царство Боже» приходять люди. Усі вони дуже різні. Різні за соціальним станом, за віком, за статусом. Але більшість із цих людей – це люди сімейні.
І на нашу велику радість, таких людей у церкві з кожним роком стає більше. Тому цілком закономірно, що Бог дав откровення пастору Олександру і служителям церкви про необхідність формування сімейного служіння. Ціль сімейного служіння – допомогти людині утвердитись у тому, що сім'я – це цінність від Бога, що Бог – творець сім'ї, і як творець її, він є постійним її охоронцем. Допомогти людині зрозуміти і впевнитись у тому, що Бог – союзник у справах сім'ї. Служіння наголошує на тому, що сім'я – це не тягар. Це не співіснування двох різних характерів. Сім'я – це велика радість і велике благословіння. З основної цілі служіння беруть початок й різноманітні, інколи навіть несподівані форми проведення служінь. У вигляді різдвяних посиденьок з варениками, стилізованої вечірки «Все для тебе», святкового вечора «Шершеля фам», зустрічей з професійним сімейним психологом, святкування першої, другої та третьої річниць сімейного служіння, а також посвяти новоспечених сімей у лицарі сімейного ордену. Або ж загалом дружнього спілкування про наболіле для підтримки один одного – та підбадьорення. Служіння є не тільки і не стільки відпочинком, скільки можливістю долучитися до життя церкви усією сім'єю. Нікого з тих, хто долучився до проведення їх, вони не залишили байдужими. Церкві діє сімейне служіння. Адже церква – це є місце, де дають духовну їжу, а там, де духовна їжа, повинна бути ще і душевна. І сім'ї є основою в нашій церкві, які повинні бути грамотні, духовно грамотні і свідомі люди. І наше сімейне служіння – сплановані для того, щоб люди могли поділитись тим багажем досвіду, який вони набули протягом свого сімейного життя, а інші могли отримати відповіді на ті питання, які назріли в їхніх сім'ях. І це все підкріплюється, звичайно, словом з Біблії і молитвою. Також наше сімейне служіння має багато різних форм, і багатогранність нашого служіння в тому, що ми можемо і спілкуватись, і молитись, і проводити різні такі виховні заходи і бесіди з психологом, і з юристами, якщо когось хвилюють питання сімейного плану. Також у нас проходять свята, такі вечорниці, різдвяні свята для жінок, хоча це і всі сім'ї запрошуються. Також спортивні змагання. І в нас надалі є багато планів, щоб наше служіння було успішним, процвітало, щоб багато сімей, не лише наших церковних, а інші сім'ї, кому потрібна допомога, кому потрібне спілкування, щоб приходили і зустрічалися. Ми з чоловіком відвідуємо сімейне служіння в нашій церкві. І це для нас велика радість, адже можемо поспілкуватися з іншими сім'ями, почути чийсь досвід, почерпнути для себе щось нове, навчитися. І для нас, як для молодої сім'ї, це дуже корисно, адже ми вчимося будувати свої стосунки, так, як вчить цьому Слово Боже. І дуже цікаві ці спілкування, тому що
ми знаходимо для себе відповіді на якісь питання. Бо іноді сім'ї закриваються в своїх проблемах і не знаходять відповідей. Тому спілкування от саме сімейних людей, воно відкриває для нас нові межі і дає відповіді на ті питання, які хвилюють. Ще одним новим проєктом сімейного служіння стало сімейне свято «Тато, мама, я, сім'я». І свято це відбулося в Адреналін Сіті. Це не просто спортивні змагання, а зустріч, де ми навчимося, хто не вміє. А хто вміє, ствердиться в тому, що це важливо, коли ми поряд. Що сім'я – це команда. І чим сильніша команда, тим вона успішніша. Дуже мені сподобалось. Мені сподобалось приймати участь і бути учасником, не просто глядачем, а учасником. І це з'єднує нас як сім'ю, ще ми більш стаємо дружніші. Мені дуже тут сподобалось. Я тут вперше тільки. Тут це свято для мене як найкраще свято в моєму житті. Моя мама дуже хотіла купити басейн. І нам подарували басейн. Я дуже рада. Все. Бог знає, що дарити, так. Да. Да. Ми всі Божа сім'я, Бог є з нами завжди. Віримо, що Бог дасть ще багато ідей і багато можливостей. Аби ми тільки хотіли вчитися будувати і розвивати стосунки у сім'ях та між сім'ями. Тому запрошуємо і вас долучитися до сімейного служіння і стати частинкою великої церковної родини. Адже церква «Царство Боже» – це сім'я, у якій є місце для кожного. Зі збільшенням кількості сімей збільшується і народжуваність. Тому в церкві діє спеціальне служіння для мам малих дітей. Його ціль – допомогти жінкам у вихованні малюків, вивести їх за межі дому та розвинути між ними сестринські стосунки. Лідер служіння Ольга Руденець щиро вірить в те, що найкращу інформацію щодо виховання дітей мами можуть отримати саме в церкві. На щомісячних зустрічах кожного разу обговорюються актуальні теми, жінки діляться своїм досвідом і вчаться підтримувати одна одну. Є в церкві Царство Боже і служіння для старших людей. Їх провідують, підтримують молитовно і матеріально, допомагають їм по господарству. Кожного року цих людей запрошують на урочисте святкування Дня людей похилого віку. Коли були сестрички, ми забавлені Божими цілями, коли у вас є для чого жити, а жити для того, щоб служити Богу, служити своїм дітям, служити людям і служити Богу, що немало, дітям всі служать. Дітям всі відправляють хати, квартири і так далі, шуби. А от Богу не всі. Чи всі? Ой, не всі. Ой, не всі. Так от, є великий секрет у долі цього Калеба. Якщо ви ще Боже візьмете в своє серце, Божу справу, ваше життя продовжиться. Будете жити довше. І сили вас добавиться. Прибавиться, як в цього чоловіка. 85, він каже, я такий самий, як 40. Бадьорий, сильний і бистрий, і живчик. Такий, як і 40.
Бог бачить, що ви хочете для нього щось зробити, не тільки для себе, для своєї сім'ї. І він дає додаткову силу, примножує ваше здоров'я, примножує вашу силу і примножує ваш вік. Віра має рости завжди, до останнього подиху, до останнього дня. Ми маємо більше і більше зростати в вірі. Ви хочете цього? А так робите? А виходить так, а так не виходить. А чим далі, тим тяжче зростати в вірі, тому що підводить вже організм, підводять то очі, то ще щось, то серце, то те. Як ж тут вірі, довір'я до Бога зростати? Як більше відчаю, більше розчарувань, і більше сумнівів, і більше розпачу приходить. Бо болить, там болить, і то правда. Але треба все рівно рости в вірі. Треба сильнішим бути за те, що ми бачимо, і довіряти Господу. Він буде бачити це, тому що все, що по вірі, все нам на благословення, на благословіння. А все, що не по вірі, це так же, як вийде, як пощастить. А от те, що по вірі, Бог одразу втручається. Хочете, щоб Бог втручався в ваше життя частіше? Зростайте в вірі, як цей Калеб. І хай благословить вас у цьому наш всемогутній Господь. Амінь. Молодь і люди старшого віку разом співали для Бога пісень, дивились театральний виступ підлітків, грали веселі ігри, читали поезії і обмінювалися свідченнями Божої дії та захисту в їхньому житті. В цей час кожен відчув, що він цінний для Бога. Запрошуємо вас на святкування 21-ї річниці Церкви Царство Боже, яке відбудеться 3 листопада об 11:00 за адресою місто Луцьк, вулиця Конякіна, 39А.